Це вулиця Івана Франка, що в Теофіполі. Щодня тут курсують сотні вантажівок. Вони розбивають дорогу, а під нею і водогін. Від таких важковаговиків тріщать будинки, руйнуються фундаменти, а діти опиняються в небезпеці. Олександр Кирилович демонструє активістам народного контролю нещодавно відремонтований будинок та гараж. Усе пішло тріщинами. Ще місяць. І він за місяць цей будинок може зруйнуватися дотла, якщо ми не прикритимо оцю їзду. Машини ходять з прицепом 60 тонн разом, паровоз йде, хата ходить ходуном. Вон їде машина, вон подивіться, їде машина. І шкаф труситься, дивіться. І це через, ну, через час, через, особливо як це на завод везуть буряки або жом з заводу, гаси світ. Ця тріщина у нас кожен раз з'являється, після того, як їдуть тяжкі машини. Зерно возять, буряки на завод, що то сюди возять. Бачите, на рельсі під муровок такий, віранда виходить, дивіться, як вже вікно йшло. Скоро завалиться. Лише вчора Олександр Кирилович завершив черговий ремонт водогону. Вже нині пластикові труби тріщать під колесами вантажівок. Це тільки цілий тиждень встановлювали водопровід тут по вулиці. Труби всі були обрушені. Тут не встигли його відремонтувати, вже от сусіда така сама проблема. Проживати біля цієї магістралі не лише некомфортно, а й небезпечно. Після чергової ДТП, коли тут травмували трьох дітей, активісти народного контролю пішли до Теофіпольської селищної ради, аби забезпечили на дорозі дорожні знаки та шлагбаум. Коли ця дорога стане безпечною, з'ясовуємо у місцевих комунальників. Після аварії 30 січня, яка сталася по вулиці Попружного, де постраждало троє дітей, зразу після цього був поданий депутатський запит відносно, щоб трошечки унеможливити там такі от всі страсті. Ну, ви знайомі з цим, бо там було дано доручення. До кінця місяця виготовлені знаки будуть. І ми вже почали цю роботу. Залили, я ж вам кажу, забили опори під встановлення шлагбауму. До 3 квітня. Це буде виконано. Ми доведемо справу до кінця і вулиця Івана Франка знову стане безпечною для дітей. А також заборонимо рух вантажного транспорту і припинимо руйнування будинків. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.